Цифрова Україна в ефірі. Мої вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Нагадую, що це спільний проект телеканалу «Рада» і громадської спілки «Хайтек Офіс Україна». Інформуємо вас про цифрові перетворення. І сьогодні в нас є унікальна можливість дізнатися про те, як проходила шлях цифрової трансформації Ірландія і чим цей досвід може бути корисним для України. Вітайте гостю нашої студії. Це міжнародний експерт з цифрової трансформації, експерт громадської спілки «Хайтек Офіс Україна» з Ірландії Оксана Альбі. Пані Оксано, радий вас вітати. Добре. Отже, пані Оксано, дозвольте розпочати саме з такої справки короткої, з ваших вражень щодо ірландського економічного дива. Коли воно в Ірландії почалося, з чого і до яких результатів призвело? Дякую. Кельтський тигр – це термін, який відноситься до економічного стрибка Ірландії. Він почався в 95-му році, і між 95-м і 2000-м роками Ірландія зростала в середньому в темпі 9,4%. Величезні цифри, дійсно. І потім з 2000-го по 2008-й рік 5,9%. У 2008-му році почалась трішечки економічна криза, пов'язана з подорожчанням житла, тому що багато людей зацікавились Ірландією, і житло дорожчало, і навіть зараз у нас ціни порівняні з Лондоном. З 2008 року почався новий З 2015 року почався новий стрибок 6,7% зростання. І фактично і зараз продовжується, так, ця тенденція? Продовжується тенденція. В Ірландії багато великих корпорацій, які заохочуються низькими податками. В Ірландії багато стартапів. Розвинута структура, яка допомагає компаніям починати свою діяльність з інноваційними проектами. У нас є велика організація Enterprise Ireland, яка видає гранти для компаній, які починають свою діяльність, і особливо для компаній, які займаються науково-дослідницькою діяльністю. Є декілька інших організацій, які допомагають в інноваційних проєктах, як Science Foundation Ireland, Офіс трансформації знань. Чому я звертаю велику увагу на науково-дослідницьку діяльність? Тому що це одна з фішок Ірландії, як вона себе позиціонувала і продвинула. Це саме держава оцю ініціативу запропонувала? Саме вона стимулювала, так? Так, держава поставила ціль бути інноваційною нацією. І підтримує не тільки словами, але й фінансово багато проєктів. І це дає залучення коштів з Європейської комісії. Ірландія залучила більше коштів з Європейської комісії, ніж інші європейські країни. Вони дуже практично підходять до цього, тому що ці кошти, залучені з Європейської комісії під проекти, не треба повертати. Це є гранти, це не є борг. І Ірландія залучає 7 разів більше, ніж в середньому інші європейські країни. І це є можливість для кожної країни, так? Залежить все від позиції, так? Україна, навіть що ми не є в Європейському Союзі зараз, але також має можливість долучатися до цих проєктів. Тому що багато проєктів мають більше, ніж 3 країни, які приймають участь. І оскільки гарні зв'язки в Ірландії, то Україна може долучатися до тих проєктів, які зараз розробляються в Ірландії. Пані Оксано, а чи правда, що от ставка на це, на інновації, на науку, на освіту вже призвело до того, що Ірландія займає лідируючі позиції у світі? І чи правда, що міжнародні IT-корпорації, вони розглядають Ірландію як місце для своїх хабів?
Так, у нас в Дубліні є багато офісів, як Google. Google відкрив свій перший офіс в 2000 році, і було всього 100 людей. І потім з вибачте, в 2003 році перший відкрився офіс, було тільки 100 людей. І через трішечки більше, ніж 15 років, зараз 8 тисяч людей, 4 локації. І вони підтримують стартапи. У них гарна колаборація з стартапами і з науковими співробітниками університетів. Також є програми, які залучають студентів. Тобто це не тільки присутність корпорації, яка приваблює молодих людей з різних країн світу. Більше ніж 70 країн світу представлені в Google, які розмовляють 75 мовами. Але також це розвиток екосистеми технічної, багато різноманітних тем, які розробляються між компаніями. Наприклад, Smart City Dublin має проєкт з Intel, Microsoft і університетами. Це розроблено на стадіоні. Intel запровадив свої сенсори, Microsoft дав платформу, збираються дані, і науковці університетів ці дані оброблюють. На базі стадіону розробляють систему, яка може бути запроваджена в місті для підтримки безпеки. Дуже цікаві проекти. Хотілося б вірити, що коли-небудь це стане реальними в Україні. Скажіть, як вам ті тенденції, які присутні тут в Україні? От, зокрема, після приходу нової влади питання цифровізації, діджиталізації країни в смартфоні, вони у фокусі уваги. Це пріоритет для нової влади. Але ну наскільки ми от сьогоднішній стан в Україні відстаємо від позицій, зокрема в Ірландії? Дякую. Мені дуже подобається, що робиться Міністерством цифрової трансформації. Запустили Дія, портал, який допомагає українцям не витрачати зайвого часу. І перші результати, які результати тестування, показали, що можна поліпшувати ту систему реєстри, які є в Україні. Тобто це вже позитивний результат. Також з діджиталізацією необхідно збирати і оброблювати дані. І це мають бути не лише оцифровані дані, так, а це мають бути дані, з якими може працювати машина, тобто інтелект. Так? Так. Це мають бути. І якщо ми кажемо про відкриті дані, то це обов'язково, що це не тільки дані, до яких ми маємо доступ, а це також дані, які може обробляти машина. І можна долучати штучний інтелект для корисного прогнозування і отримувати користь від того, що ці дані зібрані і зберігаються. Світовий банк репортував, що тільки 1% від даних, які збираються, обробляються і є корисними. Який великий плюс цифровізації в Україні, що трішечки пізніше, ніж в Європі? Тому що немає застарілих систем, які треба змінювати з інноваційними технологіями. Тобто тут з нуля розпочинати простіше, так? І так, це... і швидше, і можна робити кращі рішення. Також зараз приїжджав представник Ірландії, якого я запрошувала вже 12 років, і нарешті він погодився приїхати минулого вересня. Була можливість зустрітись з Міністерством цифрової трансформації, з віце-прем'єром, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим і заступником міністра Алексом Барняковим. Це була конструктивна розмова, і
штучний інтелект зараз є на слуху. І також і моє розуміння, що це буде розвиватися в Україні. Цифрові навички дуже важливо. Але потреба в спеціалістах в області обробки даних, аналітики, штучного інтелекту велика в усьому світі. Тому є можливість позиціонувати Україну як джерело професіональної експертизи. І мені здається, що у Міністерства цифрової трансформації є фокус не тільки на збільшення навичок, цифрових навичок у населення України, але й підіймати співпрацю IT-індустрії з міжнародними компаніями. І от, до речі, в контексті цього, під час презентації першого етапу проєкту «Дія» держави в смартфоні, зокрема, і була представлена ще одна ініціатива – це освітній проєкт, який може стати навчальним для будь-кого, хто навіть не володіє, не має смартфона, тобто для будь-якого рівня. І також було згадано про те, що уряд і взагалі влада в Україні, вона очікує на лідерів IT-ринку світу з їх пропозиціями і проєктами, тому що, наприклад, такі речі, як електронні вибори, наприклад, Україна готова розглядати у партнерстві з якимось величезними гігантами і корпораціями. Скажіть, а наскільки Україна може бути привабливою для таких корпорацій? Україна вже є привабливою, тому що керівник ірландсько-української бізнес-платформи, я вже організовувала зустрічі між українськими компаніями, які приїжджали в Ірландію. І у мене є інформація, що є ірландські компанії, які зацікавлені в українських партнерах. Ті компанії, які приїжджали в Ірландію, знайшли партнерів і продовжують співпрацю зараз. І вже приїжджали не один раз. Також до мене підходять люди під час конференцій, зустрічей в Ірландії, і якщо вони чують, що я маю зв'язки з Україною, вони питаються, як можна побачити, які спеціалісти можуть допомогти, особливо в аналітичній обробці даних. Це є велика навіть проблема в Ірландії, що багато проєктів Google, Facebook, Amazon, великі ірландські компанії, медичні заклади, фінтек, блокчейн, банки, вони всі потребують софтвер і аналітичну обробку даних. Тобто в цьому ми можемо бути корисні, так, один одному? Звичайно. І суміжні проекти можна робити напряму, індустрія, але в Ірландії дуже розвинута індустрія, держава і академія. Я коли переїхала з Америки в Ірландію, я сподівалася побачити Ірландію на рівні Америки. Але сервіси в той час не були такі продвинуті. Зараз багато змінилось на краще, не тільки в Ірландії, в Україні. Але що мене здивувало, це співпраця між державою, академією і індустрією. Оце на високому рівні поставлено, і вони залучають багато коштів з Європейської комісії під ці проекти. Україна може долучатися і індустрія, і держава, і університети. Я так розумію, що це ви запропонували, так? Як один із досвідів Ірландії, який треба брати на озброєння і реалізовувати тут. Обов'язково. Також, ось коли приїжджав представник з Ірландії, який є керівником експертної групи в Європейської комісії Беррі О'Сулліван, ми мали нагоду зустрічатись з університетами.
з українськими університетами, з київськими і львівськими університетами. Є велика зацікавленість в цьому. І також вже почали говорити, наприклад, з керівниками Українського католицького університету, кафедри, яка займається Data Science і комп'ютерними науками, Ярославом Притулу і Олексієм Молчановським, за більш співпрацю. І є такий проєкт AI Львів по штучному інтелекту у Львові. Також була тема зробити міжнародну конференцію по штучному інтелекту. І це можна підтримати не тільки в Україні, це цікаво і для ірландських представників також. Скажіть, чого можна досягти завдяки такій співпраці? Які механізми конкретні можуть бути реалізовані і втілені в життя? Співпраця може бути між університетами, індустрією і також державними органами. Наприклад, Дублінська адміністрація дуже відкрита до того, щоб співпрацювати із Київською, із Львівською адміністраціями. Це тільки з ким я розмовляла. Я сподіваюся, що інші регіони України також можуть бути відкритими для співпраці. Зараз є популярною тема Smart City. Dublin Smart City має багато проєктів, як я вже раніше казала, за Smart Stadium. Такі проєкти можна реалізувати також в Україні, подібно проєктам, які вже були зроблені в Ірландії. Можна робити нові суміжні проєкти. Проєкти між університетами Ірландії і України можуть принести додаткові гранти. І ці гранти не треба віддавати, це не є борг. І це мільйони. Тобто інколи розмовляєш з людьми, вони шукають пару тисяч, щоб почати свій проєкт. А тут потенціал просто великий, невичерпний. Так, і Україна недостатньо представлена в Європейському Союзі. Представники Європейського Союзу, з якими я спілкувалася, кажуть, що Україну треба більше представляти, долучати до проєктів Європейського Союзу. Є така можливість. Ну, власне, поради і рекомендації почуті. Пані Оксано, на завершення скажіть, а як ви оцінюєте роль громадського сектору? От, зокрема, цей проєкт виходить за спільної підтримки телеканалу «Рада» і громадської спілки «Хайтек Офіс Україна». Зокрема, і завдяки «Хайтек Офісу» ми з вами зустрілися. На прикладі Ірландії, громадський сектор, він грає важливу роль у комунікації і взагалі у спільному прогресі? Так, грає важливу роль. У нас є асоціації, наприклад, асоціація університетів, різні асоціації, які асоціації по штучному інтелекту, по обробці аналітичних даних, по блокчейн. Ці асоціації об'єднують людей і є досвід передання знань. Як я вже казала, що Ірландія не тільки має низькі податки, але є фокус на науково-дослідницькій діяльності. Мені здається, фокус на науково-дослідницькій діяльності – це дуже важливо. І якщо в Україні зробити більш фокусу на науковцях, то можна досягти великого стрибку в цифровізації. Також я бачу, що треба поділяти увагу процесам, тому що велику помилку, яка робиться при цифровізації, це не звертають увагу, де ми є, де ми хочемо бути і як вистроїти правильно рішення для того, щоб прийти від того, де ми є, до результатів, яких ми хочемо досягнути, і вирішити, які показники вхідні треба змінити, щоб отримати цих результатів. Повертаючись до асоціацій, якщо ми обмінюємося знаннями,
то це легше зробити в кожній окремій ланці, в кожній окремій організації і разом просуватися для того, щоб вирішувати більші проблеми. Ми вам дуже дякуємо за те, що поділилися сьогодні вашим досвідом, за те, що розповіли про досвід Ірландії. Ну і будемо сподіватися, що дійсно такими спільними зусиллями і в Україні буде результат не менш оптимістичний. Я вам дякую за те, що були сьогодні гостею нашої студії. Отже, міжнародний експерт з цифрової трансформації, експерт громадської спілки Hightech Office Україна Оксана Альбі була гостею чергового випуску проєкту «Цифрова Україна». Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі.